Вони тільки заїхали і почали окопуватись. І тоді почався обстріл з танків. Це перший день, коли він заїхав в Бахмут. І цей перший день став і останнім. Він відповідає на такому позитивні, ніби взагалі нічого не відбувається. Ніби він зараз не в Бахмуті, а на курорті якомусь. Відкрию діалог за 15 січня. 8.32. Ну я вже доїжджаю до Бахмуту. Гиги. 10.57. Я вже тут. Обстрілюють постійно. Їхню позицію з міномета крили. Я запитаю, як свого найкращого друга. Він це прекрасно знає. Найближчий мій друг. Ближчий Бурко. Ось так сажають на франківську картоплю. Отакі ямки. Як сьогодні пам'ятаю, 24 лютого, ми тоді з ним обидвоє були в Чернівцях. Дзвоню Тарасу, кажу, в тебе півгодини на збори, я з татом по тебе заїду, ми їдемо в Франківськ. Поїхали в Франківськ, домовились за те, що збираємося на просвіті, або в штабу оборони Прикарпаття. Настав цей хвилюючий момент. Зараз ми йдемо з вами в розташування Івано-Франківської бригади територіальної оборони отримувати зброю. З цієї хвилини ви перший підрозділ територіальної оборони, сформований громадськістю. З першого дня, в принципі, як і багато хто з нас, він дуже рвався саме на фронт. Hey, Captain Jack! Hey, Captain Jack! Meet me down by the railroad track! Усмішка – це усмішка завжди до всіх дітей. Він настільки багатогранний, що виділити одну рису в ньому просто неможливо. Ви знаєте, і спортсмен, і поліглот. Завжди біля нього такими зграйками діти крутилися. А коли були якісь конкурси, то завжди хотіли потрапити в його команду. Бо коли був Тарас в команді, то він завжди міг знайти вихід. Він завжди був обкладений книжками, кажу, енциклопедіями. Він щось завжди читав. Йому чомусь було не цікаво, бо він уже це знав. Він на випередження працював. Він, коли прийшов до мене, він таким був веселим хлопцем, але був бунтарем. У нас ж теж в свій час там були російськомовні тренери. І він мав сміливість навіть виправляти тих людей, щоб вони говорили українською мовою. Оце гостре відчуття несправедливості цієї ситуації війти і привело його на фронт. Він не міг змиритися, видно, з тим, яка несправедлива ця війна. І він розумів, що він мусив це зробити. І дуже тяжко, що це життя обірвалося, тому що це трагедія не тільки для нас всіх, але й для держави. Тому що я отак подумала, я думаю, що на таких справжніх людях будується справедлива держава. Важко повірити. Наприклад, донині важко повірити. Дивишся на ті всі фотографії, де він з посмішкою. В нього нема фотографій таких, де він якийсь сумний. Він завжди посміхався. Важко прийняти. Єдине, що ми маємо пам'ятати таким його, яким він був. А був він хорошою, світлою дитиною.